Людоньки сімейні. Солодкі сни. Сни мені хороші сняться, каже жінка мені, ніби ти купив чудесну шубку в магазині. Потім снилося, що перстень ти купив для мене золотенький, а на ньому щось таке зелене. Потім снилося, що брошку дорогу купили, навіть точно пам'ятаю, скільки заплатили. Мина весело сміється. Справді, сни хороші. От якби ще приснило. Подарунок. Чоловік прийшов з крамниці, вечір березневий. Приніс жінці подарунок, видно, недешевий. Весь обплутаний шпагатом у товстім папері, і до того величезний, ледь проліз у двері. Та й питає: «Знаєш Гната і жінку його Любку?» Так Гнат купив їй до свята ультрамодну шубку. Вона в нього вертихвістка, ходить як графиня. «А ти в мене жінка скромна, добра господиня, нехай Любка у тій шубці ходить як пантера. А я тобі...» Як Кузьму провчила жінка його мила. Повернувся Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети. А дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив казбека. «Ну, чо ти, – пита жінку, – така недалека? Тільки в тебе й балачки про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Еврипіда. Так і сипле Тіто Гобі, Карузо, Фелліні, Есембаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні Бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платті, тиняєшся у тапочках, в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брещиш друшляками. Що побачиш, вишні, сливи, пхаєш у консерви? Я не можу, розумієш? Здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому, очі чорним підведені, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Еллада, плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: «Ти читав Софокла? Тобі, може, до вподоби п'єси Еврипіда?» Сопе Кузьма: «Відчепися, подавай обідати. Нащо мені Еврипіди? Нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, щоб прийшла я знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Не було у мене часу возитися з обідом. Так я тобі і замінила обід. Історична паралель. Чи у будень, чи в неділю Гнат сидить до ночі,
на спортивні передачі, витріщивши очі. Жінка гнівається. Можна від нудьги померти. Чи не краще подивитись фільми та концерти? Гнат у відповідь Патяка: в мудреця Сократа була жіночка Ксантипа, сильно язиката. Якось, кажуть, той філософ думав свою думу, а Ксантипа розходилась, наробила шуму. Мені нудно. Обізвися, бо вліплю по шиї. І на голову Сократу вилила помиї. А Сократ сказав спокійно: тут немає дива. Грім гримів, а після грому почалася злива. Жінка круглими очима дивиться на Гната. Так це ти себе рівняєш, значить, до Сократа? Тож мислитель був великий, створював ідеї, а у тебе у довбесці шайби та хокеї. Ти належиш до бездумних типів примітивних, що нічого не читають, крім новин спортивних. Та якби була твоєю жінкою Ксантипа, то й помив. Про Пилипа і Лушку. Прийшов Пилип додому, кладе на стіл квитки. «Любуйся», – каже жінці. «Усучили таки. Якийсь агент з театру на службу їх приніс. На п'єсу чи прем'єру узяв би його біс. А Лушка рада-рада, це так дружину звуть. Ми ж не були у театрі вже років три, мабуть. Не ходимо нікуди, як в лісі живемо». Швиденько одяглася і сіла до трюмо. Пилип узув сандалі, надів новий піджак. «Ну, каже, я готовий. А ти що мнесся так? Закінчуй марафети, уже он скоро сім. Даю одну хвилину, збирайся і ходім. Намазуйся скоріше». «Ну, точно, так і знав. Вважай, квитки пропали, даремно купував». «О, робить очі косі, прямі, набридли їй. Японку з себе корчить, а ти, як турок, стій. Диви, квацює губи. Скажи, чи буде край? Тобі вже 40 років, про це не забувай». Не встиг Пилип сказати фатальні ці слова, як в нього побіліла відразу ж голова. Бо пудра і флакони, і тюбики помад на нього полетіли, посипались як град. Схопила в гніві жінка Пилипові квитки і кинула під ноги, роздерши на шматки. Пилип сказав спокійно: «Мені усе одно». Пішов і грав з дружками до ночі в доміно. А Лушка сумувала і плакала вночі. «Так що ж тут є смішного?» спитають читачі. Не поспішайте, друзі. Смішне було якраз. Пилип Козлов. Унікальний чоловік. Лає жінка чоловіка. Я варю і шию, і підлоги натираю, і каструлі мию. Він же вернеться з роботи, влізе у піжаму і куняє на дивані, вже пролежав яму. А свекруха до невістки промовляє тихо: «Не чіпляйся ти до нього, буде тобі лихо. Хвали Бога, що сидить він в рідному гніздечку, не блукає по пивничках і не скаче в гречку, і нічого знать не хоче, крім сім'ї своєї». Таких Експеримент. У суботу жінка вранці гудила Данила. Вийшла заміж за макуху, вік свій загубила. І навіщо віддала я молодість такому? Як покину, не потрібен будеш ти нікому. А в неділю анонімку одержала жінка. За карлюками кривими списана сторінка. «Вам Данило ізміняє, ходить до артистки,
халву носить і пряники, і молочні сосиски. Він із нею в ресторанах і кафе буває. Сам коньяк п'є, а артистку винами вгощає. І артистка сильно любить вашого Данила. Ще нікого так у житті, каже, не любила. Та артистка балерина, чоловіка має. Він в якомусь міністерстві важний пост займає. З несподіванки у жінки пересохло в роті. Піду знайду паразитку просто на роботі. Як застукаю на сцені кляту балерину, повисмикую їй ноги, поламаю спину. Згодом трохи вгамувавшись, люстру засвітила, порівняла закарлюки з почерком Данила і накрила чоловіка. Грім би тебе вдарив, ти навіщо анонімку сам на себе вшкварив? А Данило гордо мовив: після інциденту написав я анонімку для експерименту. Ти повірила, що в мене є десь балерина? Значить, я ще не макуха. Новосілля. Я вчора справив новосілля. У багатьох таке бува. Півдня боліла на похмілля, аж розривалась голова. А тут дзелень, привіт, здоров. Дружок з півлітрою прийшов. Хороша, каже, в тебе хата. Я рад за тебе, як за брата. Мене обняв, а жінку цмок. Між іншим, ласий до жінок. Ну, я й шепнув своїй дружині: збери що-небудь на швидку, а я мотнусь до магазину, куплю ковбаски чи сирку. Сюди-туди бігцем мотнувся, хвилин за 20 повернувся, у двері стукаю, мовчать. Я стукнув раз, і два, і п'ять, а там мовчать, не чуть ні звуку. Я взяв на східцях каменюку і заходився молотить, аж порохня з дверей летить. Дістав за ящиком сакиру, яку забули двірники, зірвав запори і замки, влетів, як демон, у квартиру. І що ж побачив, друзі, я? Що то квартира не моя? Що я вчинив жахливий вчинок, у чужий потрапивши будинок? Я сів на східцях і сиджу. Хороша штука, новосілля. Але я вам таке скажу: ніколи більше на похмілля. Омелькова приказка. В молодого Омелечка величенька сімеєчка. Вже три рази підряд жінка родить близнят. Та всі ж такі гарнесенькі, усі такі повнесенькі, усі кучерявенькі, та ще й чорнявенькі. А в сусіда у Демида жінка гарна, повновида, як троянда в маї. А дітей немає. І спитав Демид Омелька: що воно за біс? Тобі дітей повну хату лелека на ніс? Чому ж мені він не носить? У чому ця біда? А Омелько посміхнувся та й відповіда: я приказку одну знаю, і ти її знай. На лелеку, брат. Ідеальна жінка. Про концерт розповідає дружині Мартин. Оце вчора в телевізор бачив балерин. Всі тоненькі та худенькі, не такі, як ти. А тобі ж іще немає навіть 30. Жінка злиться. Що балакать із таким дурним? Їм не можна поправлятись, бо у них режим. Репетиції щоденно, та годин по 7. Так що ніколи буває і поїсти їм. «Да», – сказав Мартин мрійливо, – «виросте, мій син.
Хай, скажу, шукає жінку саме з балерин. Тож дружина ідеальна, заробля сам. Мартин Сім'янин. Дружина в Мартина була як калина. Знайомтесь, казав він, моя половина. З літами наїв він велику мордяку, а жінку точив, як іржа залізяку. Тепер його жінка худа, вуглувата. Знайом. Предмет кохання. Страмить дружина Никодима. Який ти грубий, просто жах. А як женився, присягався, весь вік носити на руках. Бувало, сядеш біля мене і заливаєш, як поет. Я на руках носити буду, мого кохання ти предмет. А Никодим скривився гірко. Усе то вигадки старі. Мені таскать важкі предмети. У письмовій формі. За дрібничку посварились чоловік і жінка. Чоловік ходив надутий і мовчав, як стінка. А коли вкладався спати, наче незнайомі, написав записку жінці. «Розбудіть о сьомій». Та й заснув собі спокійно, мов упився маком. Вранці глянув на годинник. «Вже 12 з гаком!» А в руці стирчить записка, писана дрібненько. Рівно 7. Доволі спати. Спомин. Сидить жінка, кінець столу, хита головою. Оце рівно вже 3 роки живемо з тобою. А ти зараз про футбол свій мелиш, теліпаєш. Де зустрілися ми вперше? Ти хоч пам'ятаєш? Пам'ятаю. Ми зустрілись біля автомата після того, як... Погана риса. Скажу, хоч може це й нескромно. У мене жінка хоч куди. Хазяйновита і невтомна, весела і лагідна завжди. Єдина риса нехороша псує голубоньку мою. Страшенно любить тратить гроші. Сімеєчка. Батько став серед кімнати, гаманцем трясе. Подивіться, 5 копійок лишилось і все. Це синок мій із кишені гроші вичища, щоб крутити в ресторанах всякі ча-ча-ча. Що за люди, що за звички, що це за сім'я? Мати каже, а можливо взяла гроші я? Ні, не ти, гукає батько, ти береш не так. Якби ти, хіба б лиши? Золоті руки. Поталанило зустрітись 2 старим друзякам, що не бачились, напевне, 20 років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють збуджені й щирі. Гість любується портретом, гарна балерина, посміхається хазяїн, то моя дружина. Гість картину розглядає, о, яка картина, хто так здорово малює, теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати, грати любиш, то дружина, я не вмію грати. От так жінка, гість радіє, руки золоті, і танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже... Перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала, а проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити і біл... Варивода.
Уйшов поважний дядько до їдальні зранку. Пильним оком подивився на офіціантку. «Скиньте, каже, цей передник в білому крохмалі, а надіньте фартушину всю в олії й салі. Розпустіть своє волосся, хай звиса до носа. Не дивіться так привітно, а з-під лоба і скоса. Принесіть мені тарілку бовтаного супу, перепалену котлету і картоплі купу». Молода офіціантка знизує плечима. «Ви хильнули, чи, можливо, інша є причина?» «О, причина, мов дядько, багатьом відома. Почувати себе хочу». Чом нема у нас охоти до домашньої роботи? Жінки наші нарікають, це вже звичним стало, що ми дома по хазяйству помагаємо мало. Любі наші, ми б охоче вам допомагали, якби за це нас хвалили газети й журнали. Та не тільки щоб журнали, не самі газети, щоб славили художники, скульптори, поети. От якби намалював хтось велику картину. Сидить дядько серед кухні, чистить картоплину, або стоїть біля крану, обмива редиску, чи цеглиною каструлю натира до блиску, або якби якийсь скульптор виліпив фігурку, стоїть дядько над плитою, общіпує курку. Чи ще краще, на коні він скаче проти вітру, в одній руці друшляк трима, а в другій макітру. Якби так нас прославляли, я б прибіг з роботи і пірнув би з головою в домашні турботи, швидко виправ би білизну, наварив би супу, заштопав би всі панчохи, отакенну купу, обмів би скрізь павутиння, витер би пиляку, начистив би пуд картоплі, ще й натер би маку. Це зробивши, я не ждав би, щоб мене відзначили. А із дому дриману. Ех, літа-літа, мав я, брате, жінку, ідеал краси, талія тоненька, наче оси. А тепер змінилась, а тепер не та, трохи зіпсувала зайва повнота. Другий головою сивою хита. Правду ти говориш, швидко йдуть літа, тільки в мене жінка і досі є коса. Наче й не тоненька. Про улиту та Микиту. Жила собі, поживала пара знаменита. Вона звалась Улитою, а він був Микита. Пригорталася Улита часто до Микити. Я казала, дня без тебе не змогла б прожити. Наказали б, то за тебе вмерла б хоч сьогодні. А Микита слухав-слухав речі благородні, та й сказав раз, я Улито серцем ніби чую, що, напевне, вже востаннє в хаті цій ночую, серед ночі смерть припреться до моєї хати, треба мені на горище перебратись спати. Смерть, звичайно, по драбині вилізти не зможе, як ніяка їй чортяка, звісно, не поможе. «Тю!» – подумала Улита, – вигадав Микита. Уляглася на дивані, спить, мов убита. А Микита кукурудзи виніс із чулану і доріжкою просипав з кухні до дивану, змайстрував високу крокву, склавши три лозини, і гіндикові гарненько приладнав до спини. На ту крокву, почепивши змарлі покривало, втяг у кухню страховидло, щоб зерно клювало. Йде гіндик, довбає носом кожну насінину, а Улита, як з просоння, вздріла ту картину, простогнала, смерть явилась, на коліна стала, заломила ручки білі й тихо прошептала, я ж Улита, не Микита, лізьте до Микити. Зразковий муж з перського гумору. Колись мула у мечеті сказав, мусульмани, хто не мириться з жоною,
хай з підлоги встане. Повставали, не гаючись, Аллахові діти. Один тільки на підлозі лишився сидіти. «Поклоніться цьому мужу, мусульмани щирі! Він єдиний з дружиною вміє жити в мирі!» А той бурчить. «Та я першим схопився з підлоги! Якби жінка не побила...» Голова і шия. Чоловік говорить жінці: «Пам'ятай мої слова, що в розумному сімействі чоловік – то голова». «Ну, а я, виходить, шия?» Жінка весело. Добра душа. Чоловік говорить жінці: «Ти сходи по воду». Жінка глянула сердито: «У таку погоду? Та хороший же хазяїн у цю холодну пору пожаліє собаку вигнати із двору». Чоловік змахнув руками: «О, пішла в атаку!» Сині вуха. «Чому тебе, брате, вуха, наче сливи сині?» «Це подякувати треба дорогій дружині. А вчора з нею посварився, трохи не поладив. Так сам собі варив їсти і сорочку гладив. Ото, значить, зажурився, глажу сорочину, а телефон як задзвонить саме в ту хвилину. І яка мене, не знаю, укусила муха, замість трубки утюга я притулив до вуха. І ошпарився до того, що здурів, їй Богу». Орел. «Ти, — говорить жінка Гнату, — доки оженився, забивать дівчатам баки здорово навчився. Ох, орел був, відзначався витівками злими, двох лишити примудрився з дітками малими, а женився, той змінився. Восьмий рік минає, як живем з тобою в парі, а дітей немає». Гнат надувся: «Це не диво. Я читав ще в школі, що орли страшенно тпру». Їде жінка з чоловіком на весілля возом і бурчить усю дорогу: «Знаю я твій розум, ти дивись, біля дівчаток менше увивайся, та на гарних молодичок там не задивляйся». Чоловік смикнув завішки: «Пру!» – сказав сердито. Що таке кохання? Задав Федір Іванові каверзне питання: «Скажи мені, чи ти знаєш, що таке кохання?» Той признався: «Ні, не знаю, що воно за диво. Любив тільки одну дівку, та й ту нещасливо». Зітхнув Федір співчутливо і спитав Івана: «На іншого проміняла? Зрадила погана?» «Ні, ще гірше», – хитнув сумно Іван головою. «Заставила розписати чудесна бритва». Чоловік як сяде бритись, так і почалося. Ну й дереш, клятюща бритва, просто рве волосся. І не витримала жінка: «Це вже ти нечесно. Як не вмер Данило». Сусід зайшов до Данила: «Оце, каже, маєш, оженився, і сам собі штани зашиваєш». А Данило як підскочить: «Не мали дурниць, не посида». Штовхачем улаштувався спритний чоловік. Жінку кида то на місяць, то на цілий рік. Він з далекої поїздки якось прилітав. «Це чия дитина в тебе, жіночку?» пита. А вона відповідає: «Ясно, що моя. А якби дружна сімейка?» «Моя лапка.
Лебідонько, моя квітко, лебідонько біла, я так хочу, щоб ти близько біля мене сіла. Погладь мені голівоньку, моя манюпулька. Вона гладить і питає: а що це за гулька? Це ж ти вчора, моя лапко, голубонько мила, мені гулька. Вигідна жінка. Стрів на вулиці Матвія панько Сарана. Здрастуй, каже, познайомся. Це моя жона. Дуже радий, вигукнув Матвій, цмокнув жінку в праву ручку, поклонився їй, а панькові тихо мовив: я не доберу. Як ти міг узяти жінку, отаку стару? Видно, старша літ на 20? Ні, на 25. Так зате грошви у неї свині не їдять. А Матвій ще тихше шепче: к бісу та грошва, як вона сліпа на око, та ще й крива. Ай, махнув панько рукою, хто з нас без гріха? Не шепчи. Дурні гроші. Чоловік приходить радий, розказує жінці: повезло мені сьогодні, знайшов 3 червінці. Ну, дурні дістались гроші, думаю, розтрачу. Пішов, купив 2 сорочки, приніс оце здачу. Жінка в крик: чи ти сказився, чи упав із неба? У міліцію ті гроші здати було треба. Ні, міліція тут зайва, чоловік їй каже: як ці гроші поділити, діло тільки наше. Я знайшов їх недалеко, в нашій же господі, під білизну. Про книжки та пляшки. Жінка плаче: повну кухню натаскав пляшок, скільки міг би за ті гроші накупить книжок? Чоловік відповідає: ти мені звиняй, і, пожалуйста, до пляшки книжку не рівняй. Ти в якусь бібліотеку ввечері зайшла, стала в чергу, під розписку книжку взяла, примостилася в читальні, та й сидиш сама. Там же навіть скатертинки на столі нема. А заглянь ти на хвилинку потім в ресторан, там тромбони витинають, гупа барабан, килими кругом та люстри, аж грить усе. Між столами з вихилясом дівонька несе на блискучому підносі страви й пляшки. А кому офіціанти подають книжки? А коли в твоїй читальні хтось чита роман, піддають йому охоти скрипка й барабан? То й міркуй, кому почоту більше в житті є? Чи тому нещасний муж? Вмерла жінка, катафалком повезли ховати. Чоловік не може, бідний, пережити втрати. Об колеса катафалка б'ється головою, забери мене, ридає, забери з собою. Взяв нещасного під лікоть дядько бородатий, пожалій себе, втішає, перестань ридати, збожеволієш від горя, пропадеш від жалю. Чи жінок на світі мало, знайдем іншу кралю. Ой, пропав я, муж нещасний, загорлав щосили. Як скінчилась панахіда, і труну зарили, вийшов з цвинтаря нещасний кволою ходою, поманив до себе пальцем дядька з бородою і сказав йому, відвівши від людей подалі: ну так що ж, вези папа. Шарада. На міському цвинтарі рядом 2 могили, а на тих могилах 2 гранітні брили. На одній з них напис: не придумать кращого, дорогі супрузі,
од мужа скорблящого, а на другій вибито щиткістю добрячою, дорогому мужу од жони скорблячої. На каміння мокре, жовте листя пада, я стою і думаю, що ж це за шарада? Є, промовив сторож, що проходив мимо, вас це удивляє, невообразимо. А воно все просто і не дуже сложно, потому що в житті всякое возможно. То жили супруги, жінка і мужчина. Від болезні вмерла першою дружина, ну, супруг, конечно, пам'ятник поставив, а в оградці місце і собі оставив. Словно дав задачу, родственники милі, як умру, зарити при її могилі. А минуло врем'я, він забув супругу і знайшов молодшу по душі подругу. І була та друга із такого плем'я, що його охватило ненадовге врем'я. Далі все случилось за його задачею. Получив він камінь от жони скорблячої. Звісно, от молодшої, би її хвороба,